Додамо трохи потужності мастеку. Вітаю, друзі. І так, мастек 530 плюс. Зараз будемо пробувати, верніше, я вже спробував модернізувати. Бачите? Відкрити навіть. Відкручуємо гвинти. Далі перевертаємо назад. Ось так буде зручніше. Це я просто вже знаю. І відкриваємо кришечку. Раз. Зрозуміло, від'єднано. Тому що я тут трошечки шаманив. І так, уважний глядач вже побачив кулірочок. І кніпочка. Кніпочка на той випадок, якщо вдруг когось задовбе, що він гудить. І кулірочок. Кулірочок сюди у мене увійшов ось такий. Довго не мучився, не підбирав, не підбирав. Так, це мастек на продаж, якщо що, ось таким окумчиком. Але я би радив, що зробити ще додатково, окрім, давайте сюди, окрім такого акумулятора. Тут ще не до кінця підібрано. Це ось така збірочка. Кулера не зважайте, це я там намагався дещо робити. Значить, ну, знову ж таки, полярність тут не важливо. Ось такий корпусочок. Плата БМС в комплекті. Тиньк. 340 ампер. І в ітозі, ну, треба окремо, звісно, зарядочка. Блок живлення сюди треба, зрозуміло. Бажано купити іншу з вольтметром, щоб все було красиво. І можна зробити з нього десь, я не буду брехати, але якщо не помиляюсь, чи 20 чи 25 ампер вижити. Все ж таки буде більше. Єдиний нюанс, що треба окремо виводити зарядку. Це немало важливий фактор. Але враховуючи, що тут кришечка відкривається, можна, в принципі, примудрити. Ну, це так, це виключно порада, як збільшити потужність, так сказати. Ось такий кулер, зразу кажу, туди не влазить. Він фізично підходить, але дроти заважають. Тобто, якщо дроти б якось можна було прибрати, ну, їх можна подовжити, перетягнути і так далі. Ну, це вже, як на мене, вже сильна переробка. Але він влазить по висоті. Тут у нас зараз тиньк 0. Це у нас, якщо я не помиляюсь, іде 8. Так, 8. Це 80, так званий. Тобто, якщо щось будете ставити, то в ідеалі, якщо знайдете, я не знаю, чи є кулера менше, там 60 якісь там хоча б. Бо це взагалі малюський, і він туди спокійно вліз. Малюський, давайте, щоб я вже був не багатослівний, а чітко по факту. Малюський це у нас 45. 0, 0, 45. Ось він туди вліз, ну і в принципі для цього буде достатньо. Якщо, звісно ж, повторюю, ставити сюди літій підключати, цього буде замало. І якщо ви будете щось потужне ліпити, там на 50 ампер, чи вище, на 100 ампер навіть, то ці дроти бажано замінити. Ці дроти не потягнуть сотку. Хоча у нас тут, зараз намагаюсь подивитися, вольтаж є. 12, по-моєму, ВГ, якщо не помиляюсь. Так, 12 ВГ. Цього мало. Треба більш потужні. А так, в принципі, його можна переробити. Тобто міняєте два дроти. Можна спокійно ставити сюди 50-ку літій. Звісно, з окремою зарядкою, то не зарядять його зразу, кажу. Цього буде замало. І, в принципі, можна користуватися. Давайте зараз. Є, вольтаж є, все є. Продемонструю. Спочатку без кулера. Є.
Ну і ще, якщо це можна назвати модернізація, заглушив трошки пищалку, бо противно пищала. Це якщо що, гудить транс. Вмикаємо кулерочок. Пішов працювати кулер. Вимикаємо. Ще раз вмикаємо. Враховуйте, що зараз у нас корпус відкритий, не закритий. Зараз давайте я його трошечки призберу. Вірніше, не трошечки, повністю я його зберу і послухайте, як він звучить в закритому стані. Так, зібраний, як бачите. Акумулятор всередині. І ще раз, щоб вже було об'єктивно, в тому ж самому положенні. Вмикаємо без кулера. Вже навіть трансформатор не чути. Вмикаємо кулер. Вимикаємо. Зрозуміло, що різниця суттєва і чути кулер, як провертається, але охолодження дійсно працює в цьому випадку. Перевірено термопарою. Якщо вертикально, як він повинен стояти, хоча він може і стояти так, висіти. В принципі, кулер там не новий, зразу кажу. Може за цього, що він і не новий, він підгулює так трошки. От я перевертаю. Бачите, трошки звук змінюється. Але можна зробити завжди так, якщо не треба великого навантаження. Ось таке чудо-юдо, ось такий монстр вийшов. Простий, банальний апгрейд. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! Ну і звісно, до зустрічі!